Поговоримо з Олександрою Гаврилко, очільником відділу комунікації Національної поліції Донецької області. Вітаємо вас. Я вас теж вітаю. Отже, як я зазначив, щойно найскладніша ситуація, звісно, це на прифронтових територіях, зокрема на Донеччині. Окупанти, за останню інформацію, мають намір перекинути з Маріуполя під Вугледар до 5000 солдат, а також помітно підсилюється ворожий контингент в цьому регіоні і з Луганщини. Як це впливатиме в подальшому на роботу правоохоронців саме Донецької області? Дивіться, ми на Донеччині вже 5-й рік, скажімо так, знаємо роботу на війні, як це відбувається. Наші всі правоохоронці підготовлені, всі системи відпрацьовані. Так, дійсно, коли є загострення оперативної бойової ситуації, то ми розуміємо, що в яких населених пунктах буде, скажімо так, погіршуватися логістичні питання, бо ми зараз перекриваємо питання гуманітарної допомоги людям, евакуаційні питання. Тому дійсно аналізуємо ситуацію і ми готові до будь-яких ризиків і людям допомагаємо при будь-яких обстрілах, завозити гуманітарку і евакуювати з будь-яких районів. Олександро, скажіть, будь ласка, нещодавно відносно було оголошено набір поліцейських у Донецькій області до патрульної саме поліції і, зокрема, в прифронтові регіони. Скажіть про перебіг, тобто зголошуються люди йти працювати до вас безпосередньо, зважаючи на небезпеку, і з якими злочинами безпосередньо вони стикаються, якщо ми говоримо про адміністративний кримінальний кодекс, яким керується і патрульна поліція, зокрема. Так, дивіться, я вам можу більше сказати саме про національну поліцію, бо патрульна поліція – це трошки інший департамент, але в них також був свій набір в патрульну поліцію. І у нас в національній поліції зараз теж ось з лютого місяця триває теж набір на вакантні посади, і слідчі, і дільничні офіцери. В принципі, система, як завжди. Дійсно, маємо некомплект, скажімо, робочий некомплект, як і в всіх регіонах нашої держави. Працювати дійсно важко, але, як я вже сказала, що не дивлячись на те, що наші правоохоронці деякі вже по декілька разів втратили своє житло і втратили все, продовжують бути мотивованими, продовжують працювати тут в надскладних умовах. А що стосується злочинів та правопорушення, крім документування військових злочинів, злочинів, пов'язаних з військовим станом, наслідків обстрілів, ми реєструємо і правопорушення, і злочини, всі, як і до війни. І навіть якщо злочини вчиняються в таких гарячих точках, скажімо так, поліція відпрацьовує від початку до кінця згідно закону. Тобто, наприклад, у нас був тяжкий злочин в Соледарі, там було подвійне вбивство, слідчо-оперативна група, криміналісти, всі відпрацьовували так само, як і до війни, по тому ж самому механізму, просто ускладнює дійсно роботу, це щільні обстріли, це така ситуація напружена. Хоча ми звикли до такої роботи. Нещодавно у нас було в Красногорівці те ж саме. Ми, в принципі, працювали, наші хлопці працювали на евакуаційних питаннях там в Красногорівці і отримали повідомлення від чергового про те, що стався злочин і громадянин кинув в бік людей гранату. Там були люди постраждалі і, на жаль, загибла особа. Відпрацювали, зараз цьому злочинцю загрожує довічне позбавлення волі. Тобто, попри те, що люди виживають, вони все одно вдаються до злочинів. Тобто, ви зараз розповіли про життя, яке і було раніше. Так. Так, є. Просто є такі населені пункти, от дивіться, де людей зовсім мало залишається, і вони живуть такими комунами в підвалах, в бомбосховищах. Там майже не реєструється злочинів. А де трохи більше людей, активність, обстрілів менше, там реєструється. Ми вилучаємо, як завжди, і наркотики. У нас пріоритет вилучення зброї, боєприпасів, організована робота на блокпостах, посилені зовнішні наряди. Це обов'язково теж правоохоронна діяльність. Тобто, крім евакуації, про яку завжди кажуть, що поліція Донеччини, так, дійсно, наші білі янголи постійно... Ви ведете свою буденну роботу. Зрозуміло, пані Олександро. Так, зрозуміло. Дякуємо вам. Олександра Гаврилко, начальниця відділу комунікації Національної поліції Донецької області, була з нами на зв'язку.